Судний день. Що означає для України закон про антикорупційний суд? Волю політв'язням Кремля світ став на захист українців, яких незаконно утримує Росія. Довгі проводи Кіри Муратової про режисерку, яка знімала кіно не для всіх. Це новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Плідний день у парламенті. Народні депутати схвалили створення антикорупційного суду, обрали аудитора НАБУ та звільнили з посади міністра фінансів. За всіма рішеннями стежила Ксенія Барвіненко. 315 за. Рішення прийняте. Я вітаю весь сесійний зал. Це велика перемога. І ще раз Верховна Рада продемонструвала свою здатність і готовність до найважчих реформ. Вітаю всіх, колеги. Вітаю президента України. Два тижні голосувань та переговорів з міжнародними партнерами, майже 2000 поправок до законопроекту, і парламент схвалив створення антикорупційного суду. Переконати депутатів підтримати ініціативу завітав і президент. Сьогодні ми завершили формування антикорупційної інфраструктури. Я хочу звернутися до уряду і до Міністерства фінансів для того, щоб відкрити фінансування по створенню антикорупційного суду. За проголосували 315 народних депутатів. Фракція партії «Блок Петра Порошенка» буде підтримувати законопроект авторства президента. Ми закликаємо всіх колег згуртуватися в цій залі і одностайно підтримати ініціативу, яку підтримує більш ніж 80% нашого населення. А от в опозиції вважають цей документ порушенням Конституції, тож його не підтримували. Наша фракція наполягає на проведенні судової реформи, того, чого чекає весь народ України. А цей суд, його створення, ми не підтримуємо і голосуємо проти. Найдискусійнішим у законопроекті став пункт про Раду міжнародних експертів, яка таки отримала право вето на призначення суддів. Для цього необхідно щонайменше 3 голоси, а зняти кандидата з конкурсу можуть 12 голосами спільної комісії. Розглядається на спеціальному спільному засіданні Вищої кваліфікаційної комісії суддів України та Громадської ради міжнародних експертів. Рішення ухвалюється більшістю від спільного складу Вищої кваліфікаційної комісії суддів та членів Громадської ради міжнародних експертів. Окрім цього, Верховна Рада обрала аудитора НАБУ від парламенту. На цю посаду претендував американський правозахисник Томас Файерстоун і український правознавець Володимир Василенко. Та і тут нардепи не були одностайні. Закон передбачає, що людина тут не працює, немає інтересів, немає родичів, немає зв'язків, за які його можна взяти. В цьому залі дуже відома ця проблема. Тому фракція «Самопоміч» однозначно буде підтримувати американського прокурора. Кандидатура професора, відомого юриста, правозахисника Володимира Василенка – це надзвичайно вдала, чудова і дуже правильна кандидатура. Більшістю голосів парламентарі підтримали кандидатуру Володимира Василенка. За нього проголосували 289 нардепів. А от міністра фінансів Олександра Данилюка за поданням прем'єра усунули з посади. Тепер заступниця Данилюка Оксана Маркарова тимчасово очолюватиме Мінфін. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер». Нові втрати на сході. Минулої доби під час бойових дій на Донецькому напрямку загинули 2 українських військових і ще 2 поранені. Російсько-окупаційні війська з артилерії та мінометів обстрілювали оборонців Опитного. Ворог 25 разів влаштовував провокації біля Кримського, Авдіївки, Мар'їнки та на Маріупольській ділянці фронту. Застосовували переважно піхотну зброю. За даними розвідки, 5 окупантів знищено, 3 поранено. І вже сьогодні зранку найманці з мінометів 120-го калібру атакували наші позиції поблизу Новотошківського. Сьогодні до нещодавно звільненого Південного поблизу Горлівки приїхали представники місії ОБСЄ. Для бойовиків це сигнал припинити вогонь, ну а для місцевих жителів та армійців – кілька годин затишшя після місяця постійних боїв за селище. Репортаж Геннадія Вівденка.
Це селище Південне, нещодавно звільнене українськими військами. Сторони домовилися про припинення вогню на кілька годин для того, щоб місцеві мешканці або могли евакуюватися звідси, або хоча б купити і привезти якісь продукти. Родина Олександра виїжджає з рідного селища після того, як у дім влучило кілька куль та запалювальний снаряд. От, візьмем, от, дивіться, от, кусок вибило, і вона встряла. От, і вона тут торчала так, от, це її місце було. Селище Південне звільнили у першій половині травня. Досі за нього точаться бої. Сьогодні до першої години окупанти дали зелений коридор, щоб мирні жителі змогли виїхати із селища. Було сильний обстріл, і ми виїхали. Два дні нам дають на, от це, як сказати, на переїзд. Ці люди житимуть у підконтрольному Україні Торецьку. З будинку поруч вивозять 78-річну жінку Клавдію. Вона з болем сприймає переїзд. Ми якось друг другу підтримували, жили спокійно. Не можу я діти більше говорити. Бойовики постійно намагаються вибити армійців. Окуповану Горлівку після звільнення Південного наші взяли у напівкільце. Тому ворог у паніці стріляє навіть по житлових будинках. Ежедневно почти дом горить. Читайте за 10 днів 11 будинків. Це виходить кожен день по будинку. Спалили. Да. Зранку у Південне прибули представники місії ОБСЄ. Доки вони спілкуються з місцевими, ворог веде провокаційний вогонь з кулемета. Ми чітко розуміли, що ті, хто стріляв, не хотіли, щоб ми пройшли далі, щоб ми бачили всі ті факти. Тому що вони знають, якщо ми почуємо чи побачимо, то про це повідомимо. Ми не змогли зафіксувати, хто саме відкривав вогонь. Це були попереджувальні постріли. У селищі лишається жити більше десятка людей. Місцеві жителі цього району фронту, їм немає куди йти просто-напросто. Немає ніяких комунальних служб, які б їм допомогли. Тому я хотів би, щоб просто більше уваги на них звертали. Бо вони звертаються до допомоги до нас, але все, що ми можемо, ми робимо, але цього є недостатньо. Військові завезли у селище воду та харчі, встановлять і електрогенератор. Тиша та зелений коридор у Південному перервалися по обіді. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Анатолій Воробей. Новини. Телеканал «Інтер» із Донецької області. Негайно звільнити українського політв'язня Олега Сенцова. Листи з такою вимогою російському президентові Путіну написав американський центр, який об'єднує письменників, редакторів та перекладачів. Про світову підтримку українських політв'язнів Кремля – далі в сюжеті. Петиція із закликом бойкотувати змагання, доки Кремль не відпустить українських бранців, з'явилася і на британському сайті Open Democracy. Автори перераховують злочини російського режиму і просять світових лідерів стати на бік Олега Сенцова. Під зверненням майже сотня підписів. Зокрема, європарламентарів, українських і закордонних журналістів, діячів культури та правозахисників. Крім цього, резолюцію із засудженням проведення в Росії чемпіонату світу з футболу через анексію Криму представив Конгрес США. А Дональд Туск окремо у своєму твіттері закликав Євросоюз і країни Великої Сімки заступитися за режисера. Європейська кіноакадемія звернулася до мене щодо Олега Сенцова, українського кінорежисера, засудженого в Росії до 20 років колонії. Закликаю ЄС та G7 заступитися за нього. Наша солідарність може врятувати йому життя. Інший український політв'язень Олександр Кольченко тиждень голодував на підтримку Сенцова. Однак, як заявив сам активіст, переоцінив свої сили та був змушений відмовитися від задуму. Вага Кольченка, який і без того мав проблеми зі здоров'ям, знизилася до 54 кілограмів. Він кілька разів непритомнів. Кольченко і Сенцов проходили в одній сфабрикованій справі. Де вони відбувають покарання, можна побачити на спеціальній карті Росії, яку опублікував сайт фракції «Зелених» в Європарламенті. Її створили до чемпіонату світу з футболу. Щоб побачити, в яких тюрмах перебувають бранці, потрібно змінити перемикач з положення «Чесна гра» на «Порушення правил». Серед них є ще один незаконно засуджений українець – журналіст Роман Сущенко. Його ув'язнення засудила організація «Репортери без кордонів». Цей жорстокий вирок винесли за підсумком цілком секретного процесу. Якщо російська влада не надасть правдоподібних доказів провини журналіста, то повинна негайно його відпустити. Раніше вирок Сущенку засудив уряд Канади, а в ОБСЄ закликали звільнити журналіста. Ірина Іванова, новини телеканал «Інтер».
Рада безпеки ООН ухвалила першу від 2015 року заяву щодо України. У ній засудила порушення режиму припинення вогню на Донбасі, а ще закликала усі сторони конфлікту на сході України дотримуватися мінських домовленостей. У заяві йдеться, Рада безпеки ООН підтримує суверенітет і територіальну цілісність України. За іронією долі, рішення зачитував російський постпред в ООН Василь Небензя. Саме він нині головує в організації. А в НАТО обговорюють створення додаткових сил швидкого реагування, у тому числі, щоб стримувати російську агресію. На засідання міністрів оборони Альянсу прибув і український міністр Степан Полторак. У нього окремі зустрічі з союзниками, оскільки комісію Україна-НАТО заблокувала Угорщина. Докладніше в нашому матеріалі. 30 сухопутних батальйонів, 30 ескадрилій винищувачів і 30 військово-морських кораблів. Такий план обговорюють міністр оборони НАТО. У разі сигналу тривоги ці сили мають бути в повній готовності впродовж 30 днів. Місяці на мобілізацію – це вже розкіш, яка у минулому. Світ змінюється, ми бачимо нову поведінку Росії, багато нестабільності і насилля на Близькому Сході, у Північній Африці, поряд з нашими кордонами. Бачимо поширення зброї масового знищення та кіберзагрози. Саме тому ми посилюємо та адаптуємо нашу командну структуру з новим Атлантичним командним центром, новим осередком у Німеччині та новим кіберцентром. Американські дипломати зводять усі загрози до Москви. Росія може швидко пробратися до Балтійських країн та Польщі, зауважують вони. Тому європейським союзникам варто мати більше сил. Варшава раніше вже заявила, готова виділити 2 мільярди доларів, аби в Польщі осіла військова база США. З останніми даними щодо російської агресії в Україні до Брюсселя прибув український міністр оборони. У програмі Степана Полторака – двосторонні зустрічі з генсеком та окремими союзниками, а також членами Північно-Атлантичної ради. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Бійкою та блокуванням сесійної зали закінчилося сьогоднішнє засідання Київради. Депутати не підтримали питання про створення музею на Поштовій площі. За проголосували тільки 56 зі 120 депутатів. У відповідь активісти із символікою Нацкорпусу та Нацдружин виламали двері до сесійної зали і заблокували вихід. Нагадаю, у першому читанні КМД ухвалили проект рішення, за яким на Поштовій площі замість торговельного центру побудують музей історії Києва. Та це зводили на місце археологічних розкопок часів Київської Русі. Там знайшли унікальні артефакти 9-13 століть. На Волині митники брали хабарі за ввезення євроблях. Сьогодні на пункті пропуску Піща на кордоні з Білоруссю затримали інспектора та одного з керівників. У прокуратурі кажуть, вже зафіксували 6 епізодів незаконного збагачення посадовців. За півроку ці наколядували понад 2 тисячі доларів. Зараз перевіряють інших працівників митної та прикордонної служб, які можуть бути причетні до здирництва. Рівненські водії знову влаштували пікет під стінами облавтодору. Із собою принесли запчастини від своїх машин та лопату. Перше, щоб показати, як місцеві дороги нівечать їхні автівки, ну а друге, як символ професійності шляховиків. Нещодавно такою ж лопатою працівник автодору побив активіста. Чи почула пікетники влада цього разу? Дивіться далі. Відбувся звичайний удар скатом об гостру поверхню дорожнього полотна. Я б поміняв 4 ската по причині тій, що вони були розірвані на дорозі безпосередньо Н-25 Городище Старе Костянтинів. Понівечене колесо Юрій Гриневич приніс до Рівненського облавтодору на акцію протесту. Каже, ями на дорогах дорого обходяться власникам автомобілів. Окрім пробитих колес, пікетувальники розклали зламані деталі машин і розбитий мобільний телефон активіста. Шляховик накинувся на водія з лопатою після того, як той вказав, що асфальт кладуть з порушеннями. Сьогодні активісти вимагають звільнити очільника облавтодору, бо на їхню думку конфлікт не вичерпано, шляховик не покараний. А доріг як не було, так і немає. Є одні напрямки. Вигляд ремонту робиться, але він є неякісним, з повним порушенням технологічних норм та правил. Керівництво до пікетників не вийшло. Виявилося, всі на виїзді. А очільник підприємства у відрядженні в столиці. В облавтодорі визнають, дороги не в найкращому стані. Але ремонтувати якісно і вчасно не мають коштів. Проводиться такий ремонт основно-ділянковий.
Відповідно, покриття не перекривається суцільними кілометрами і так і далі залишаюся, надалі залишаюся ремонтуватися. Ми орієнтовно закриємо по державного значення дороги до 1 липня. Має бути звільнений разом з Квачуком. Все. Після цього активісти поїхали до обладміністрації. Там передали звернення з проханням усунути з посад керівництво облавтодору. Якщо й цього разу пікетників не почують, обіцяють перекрити дорогу. Даніл Снісар, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Рівне. Трагічна аварія на Прикарпатті. Одна людина загинула, 15 травмовано. Рейсовий автобус Івано-Франківськ-Калуш зіткнувся з вантажівкою, яка перевозила пісок. ДТП сталося за кілька кілометрів від Франківська у селі Майдан. Водієві автобуса не вдалося обігнати ЗІЛ. Машини зіткнулися. Удар був такої сили, що вантажівка перекинулася, автобус вилетів з траси у лісосмугу. За попередніми даними, обидва водії були тверезими. На Дніпропетровщині побили лікаря першотравенської лікарні. У чоловіка численні забої, черепно-мозкова травма і переломи. Постраждалий розповів, що молодики увірвалися до лікарні і почали вимагати, щоб він поставив крапельницю їхньому товаришеві, який 2 доби святкував день народження. Медик не погодився, за що хлопці почали його гамселити. Поліція приїхала, коли вони вже зникли. Та їхні особи вже встановили і оголосили в розшук. В лікарні кажуть, через те, що їхній реабілітолог не працездатний, можуть закрити ціле відділення. Ми позвонили в двері. Я відкрив, там група ребят молодих стояла. Накинули, почали за руки тягнути, почали збивати, таскати за волосся. Ми хотіли, щоб допомогу оказали їхнім товаришам, який п'яний був там, запоя пив, там хто-то пив. І на даний момент ведеться досудове слідство. Лица, причинившие тілесні повреждення і хуліганські дії, нами встановлені. Максимальний строк там ограничення свободи до 5 років, либо лишення свободи до 4 років. У Запоріжжі від ботулізму помер літній чоловік. Пенсіонер скуштував карася, якого самі зав'ялив. Чи могла б його врятувати сироватка, якої в Україні немає, розкажуть наші кореспонденти. До лікарні постраждалий потрапив вчасно, кажуть медики. Йому надали допомогу, але кількість токсинів в організмі була вже критичною. Він мав тяжку супутствуючу патологію серця, сахарний діабет. І, в принципі, родственники навіть готові були приобрести цю сиворотку. Ну, по тяжкості стану і швидкості розвитку процесу не встигли ввести цю сиворотку. Дістати сироватку від ботулізму можна хіба ще через інтернет. В Україні її немає, як і рік тому під час епідемії. У нас було 12 постраждалих з діагнозом ботулізм. К щастю, вони знайшли можливість достати протиботулінічну сиворотку, і лікарі були вакциновані. Від початку року в області на ботулізм занедужало 7 людей. Один чоловік помер. Як правило, всі їли в'ялену рибу домашнього виробництва. З риби в першу чергу має бути винут кишечник. Це 99,9, що ботулізму там не буде. Якщо засолити рибу з кишечником, то засипається коркою солі і доступ кислорода через сутки абсолютно прекращається. І тільки в цих умовах ця спора ботулізму починає проростати. Перші симптоми ботулізму, як при отруєнні – нудота, діарея. Потім недуга вражає центральну нервову систему. Погіршується зір, людині важко ковтати. Про небезпеку продавці в'яленої риби на ринках добре знають. Тож, побачивши нашу камеру, одразу прикривають свій товар. Не треба відкривати, чого відкривати? Чоловік просив не відкривати. Зачем я показую? Там он магазин є. А потім і взагалі тікають з рибою. Там он люди зараз прийдуть, відберуть. Все, ребята, цирк закінчився. Про ботулізм знають і завзяті рибалки. Пан Микола заради карася на берег Дніпра приходить щодня. Я вмію її робити. Я 17 років на флоті служив. З рибою я на ти, можна сказати. Тому совет такий, що якщо не знаєш, не берись і не покупай на базарі. Медики ж укотре радять взагалі відмовитись від в'яленої риби. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запоріжжя. В Одесі пішла з життя Кіра Муратова, видатна українська режисерка. Їй було 83 роки. Останнім часом вона дуже хворіла, та все одно ця втрата стала шоком для близьких та шанувальників. Ті, хто знав режисерку особисто, кажуть, її кіно було особливим, бо особливою була вона сама.
Особлива. Саме таке слово найкраще характеризує видатну режисерку. Кіра Муратова знімала кіно не для всіх. Їй довелося пройти крізь стіну нерозуміння ще з радянських часів. Її фільми забороняли. «Стрічка «Довгі проводи» вийшла за 16 років після створення. А саму авторку кілька разів відстороняли від професії. Я, по-моєму, нікому ні слова не говорю. Я розмовляю сама з собою. Могу я, пожалуйста, сама себе? Вона працювала бібліотекаркою або стригла кущі, але від свого не відступала. І зрештою її досягнення визнали. За життя режисерка отримала понад 25 нагород. Серед них і всеукраїнська премія «Жінка третього тисячоліття». Напоминаю про те, що жінка теж чоловік. І взагалі, почти нічого чоловічне. У її фільмах знімалися не лише відомі актори, але й аматори. Ті, хто побував у лабораторії муратовського кіно, кажуть, працювати з нею непросто, але цікаво. Володимир Висоцький, Зінаїда Шарко, Богдан Ступка охоче знімалися у «Стрічках». Я взагалі люблю жити і працювати в окруженні талантів. Це питає. Я у всіх вчусь, у починаючих, у... Народжена в Румунії, режисерка вважала себе українкою. Я вважаю себе російськомовною режисером, гражданкою України, живучою в Україні. Кіра Муратова жила і працювала в Одесі. По собі режисерка залишила 20 кінострічок. Останніми роботами стали драми «Мелодія для шарманки» і «Вічне повернення. Кастинг». Катерина Сривкова, новини, телеканал «Інтер». Уряд жіночої більшості в новому кабінеті міністрів Іспанії вперше в історії країни понад половину посад отримали жінки 11 з 18. Їм дісталися ключові міністерства – фінансів, оборони, економіки, торгівлі. Віце-прем'єром теж стала жінка. Новий кабінет уже склав присягу перед королем Феліпе IV. 1 червня парламент Іспанії виніс вотум недовіри урядові Маріано Рахоя. Наступного ж дня крісло прем'єра посів Педро Санчес. Великий вилов італійської поліції. Правоохоронці вилучили понад 10 тонн гашишу і затримали 9 осіб. Операцію провели за 200 кілометрів від південного узбережжя Сицилії. Поліція майже 2 доби стежила за риболовецьким судном під прапором Нідерландів. Весь його екіпаж заарештували. Національність затриманих поки що не розголошують. Вартість вилучених наркотиків – до 20 мільйонів євро. Прототип літючої машини протестувала каліфорнійська компанія, яку фінансує співзасновник Google Ларрі Пейдж. Апарат вміщує 1 людину, у повітря його піднімають 10 гвинтів. Поки що розробникам вдалося розігнати машину до 32 кілометрів за годину. Гучність цієї роботи можна порівняти з газонокосаркою. За словами інженерів компанії, апарат призначений для польотів над водою та непрохідними ділянками. Нині розробники працюють над двомісним летючим таксі. Екстремальний велотрек на місці Пустиря. В одному з районів столиці місцеві любителі велоспорту власноруч облаштували трасу для катання. Гроші за користування нею не беруть, лише просять допомогти купати і зводити трампліни. Анастасія Старовойт розповість. От в той стороні все копалось. Усе почалося ще 2006-го. На закинутому пустирі учасники велоруху взялися будувати велотрек. Копали, тягали воду, з дому приносили килимові доріжки для покриття. Всього вчилися в процесі роботи. Ми все самі, ну, ребята, спочатку вчились, там много чого у них не виходило, а потім вже почали в інтернеті дивитися, там люди теж почали ролики викладати. И уже оттуда брали идеи. Сначала мы использовали обычную землю, но потом мы копнули немного глубже, и там уже была глина. И наши постройки начали намного быть крепче. Сьогодні це один з небагатьох столичних дьорт-парків для трюкової їзди, де катаються любителі віком від 7 до 40. Тут просто кататься і перепрыгивать двойні кочки, і між кочками можна проїжджати на задньому колесі. Я зараз вам це все покажу. «Копай і катайся» – девіз учасників велоруху. Лопату до рук хлопці беруть охоче. Я допомагаю кожен день копати. Буває, після школи приходжу, роблю уроки і йду допомагати копати. Потім вже катаюсь. У других людях, які тут збираються, ми просимо навчити нас того трюку і того трюку. Вони з радістю соглашаються і допомагають нам.
Травми хлопців не лякають. Весь вільний час витрачають на відточування трюків. Кажуть, є ще до чого прагнути. Ділять сальто, перевороти, баніхоп. Я ще не вмію ділять. І хочу там, є здалеки, там називається на виліт вилітати. Є стопап, є лівий, є правий. Розбудовувати екстрим-трасу для катання хлопці планують і надалі. Мріють, скоро вона збиратиме найбільші фестивалі серед любителів велоспорту. Анастасія Старовой, Сергій Відмідь, новини, телеканал Інтер. І на цю годину у нас все. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20. Я прощаюся з вами до завтра. На все добре.